Третій день у Тернопільській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 юні гімнасти змагаються за призи майстра спорту міжнародного класу Інги Шкарупи. Сім команд, майже 100 учасників з 2000 року народження і молодші, демонструють спортивну майстерність. Вперше цього року долучилася до змагань і команда з Польщі. Гімнастка Інга Шкарупа – вихованка Тернопільської спортивної школи. Саме у цьому залі розпочинала спортивну кар'єру, виступала за збірну України, майстер спорту міжнародного класу, зараз проживає за кордоном. Бути схожим на своїх кумирів – мрія багатьох молодих амбітних атлетів. І так щорічно у залі, де тренувалася Інга Шкарупа, стартує змагання з її іменем. Приємно, що на запрошення відгукнулися спортсмени за кордону, і турнір автоматично став міжнародним. Сьогодні в нас вперше в цьому турнірі взяли участь, будуть брати участь представники Польщі, міста Ниса. Це місто недавно підписало договір про побратимство з міською радою Тернополя. І в продовженні цієї співпраці зараз будемо розвивати співпрацю в галузі фізичної культури і спорту. Сподіваємося, що гості, які до нас приїхали, а це сім команд, вони зі всієї України, Запоріжжя, Черкаси, Одеса, Хмельницький, Червоноград, Рівне. Є люди, які постійно до нас приїжджають, постійно гості. Є команди, які приїхали вперше за довгий період. І сподіваємось, що вони отримають масу задоволення, вони випробують своїх дітей в змагальному етапі, оскільки це для нас і для них всіх, це йде етап підготовки до чемпіонату України, Кубку Надії, який стартує 3 травня в місті Івано-Франківську. Кожні змагання – це насамперед популяризація спортивної гімнастики. Також на початку травня розпочинається Кубок України. Відтак ці спортивні зустрічі – як відбірковий етап до всеукраїнських стартів. Різні вікові групи атлетів відповідно до вимог підготовки вправлялися на брусах та колоді, опорному стрибку та виконували вільні вправи. На сьогоднішніх змаганнях у нас вікова програма йде від 2000 року народження до 2008 року народження. Кожен з цих років народження має свою програму, тобто програма майстрів, кандидатів першого дорослого розряду, другого і третього. Всі розряди дорослі. Ну, там, відповідно, вони діляться на свої вікові категорії, в них кожного є своя програма, затверджена нашою Українською Федерацією, по якій ми готуємося до подальших змагань. Гімнастика дає основу для розвитку усіх видів спорту, тому й дуже популярна. Гнучкість, координація, витривалість. Також саме тут відіграє індивідуальність, адже окрім загальних правил і вимог, перемагає майстерність особистості. Ось ці юні одеситки уже справилися із завданням і діляться секретами. Я з 4 займаюся спортивною гімнастикою, вже 6 років займаюся. Це цікавий вид спорту? Так, дуже. Я люблю більше всього брусья. Ми недавно перейшли на накладки, дуже удобно працювати на брусьях. Бревно мені подобається, прыжок, і вольний. Я все люблю. Мені подобаються снаряди дуже. Гімнастика – це важкий вид спорту? Ну, так, дуже такий, тяжелый. Там бревно, брусья, акробатика, вольный, прыжок. И там, когда там... ты делаешь, надо учиться новые еще. Ну, нам тренер рассказывал, вот в Польше у них там по уровням. Первый уровень, второй, третий, а у нас, третий юношеский, второй, первый юношеский, третий взрослый, второй взрослый, первый взрослый, КМС, мастера спорта, да. Иногда, когда боишься сделать элемент, трусишься, руки потеют, очень страшно. Делаем. Очень страшно, да. Иногда просим тренера поддержать, подстраховать. Да. До речі, центр розвитку спортивної гімнастики на сході України. Через війну втратили багато талановитих спортсменів і ряд спортивних заходів. Хотілося б, звісно, щоб у нас було більше шкіл спортивної гімнастики. У нас в Запорізькій області всього одна школа. Дуже багато шкіл, допустим, в Донецьку було 5 в області, в Луганську. У нас всього лише одна школа, нам ніоткуди, допустим, підбирати, хоча у нас є в місті спортивний інтернат. Але з областей ніхто дітей не передає. Тренування, кількість теж у нас дуже небольшое, там 5 тренувань на всю школу. Сьогодні вирішальний день змагань, тривають підсумкові виступи. Попередньо Тернопільська команда у лідерах.